До ігор нескорених готові. У Києві відбулися перші збори та відкрите тренування української збірної команди ветеранів, яка у жовтні цього року представлятиме країну на Invictus Games. До складу збірної увійшло 15 учасників від України, 14 чоловіків та 1 дівчина. Хто вони, в яких дисциплінах змагатимуться та на які результати націлені, дізнавався наш Валерій Бакус. Ось вони, 15 збірників української команди ігор нескорених. Сьогодні вони вперше зустрічаються разом як команда, аби почати готуватися до жовтневих змагань у Сіднеї. У кожного за плечима військова служба в АТО, поранення та травми. Проте єднає їх не тільки це, а ще й незламна воля до перемоги. Лучанка Майя – єдина дівчина в українській команді нескорених. В АТО потрапила з самого початку. Служила у батальйоні Кульчицького, Гарпуні та Миротворці. Під час служби отримала травму спини, не витримавши постійного носіння бронежилету та зброї. У Сіднеї змагатиметься в стрільбі з лука, хоча вперше взяла його лише 3 місяці тому. Я вперше взяла руку в руки перед відбором в березні місяці. Я кілька днів їздила з Луцька в Львів, щоб мені там Дмитро Сидорук, він мені показував, як це все робити. І це було вперше. Срібний призер минулорічних ігор нескорених навчив Майю не тільки тримати лук, а ще й цілеспрямованості. Навіть результат – 5 влучань з 5 пострілів – вона впевнена, що може покращити. На Invictus Games їде лише за медалями, як і вся українська команда. Для Дмитра ігри в Австралії другі поспіль. Минулого року він представляв нашу команду в Канаді, щоправда, був в резерві. Цього ж року змагатиметься одразу у кількох дисциплінах. У мене гребля на 1 хвилину, біг на короткі дистанції, стрибки в довжину, штовхання ядра і естафетоплавання. Навіть попри відсутність ноги, яку Дмитро втратив у 2016-му на протипіхотній міні під Маріуполем, він впевнений у власних силах. Так само впевнені в хлопцях і тренери. Кажуть, попри те, що до ігор ще 4 місяці, вони вже вкладаються в нормативи. Мотивированность очень хорошая. Готовимся, только начали работать, неделя прошла. Все пока идет по плану. Результаты высокие. Стараемся выбрать как можно больше медалей. А спорт есть спорт, сами понимаете. На Invictus Games 2018 у Сіднеї, що відбуватимуться з 20 по 27 жовтня, наші нескорені змагатимуться з 18 командами ветеранів з усього світу. Боротимуться за медалі у легкій атлетиці, пауерліфтингу, плаванні, стрільбі з лука, веслуванні та велоспорті. Валерій Бакус, Олександр Павленко, Заман, АТР.